Міністерство закордонних справ України 6 лютого отримало 24 звернення про відсутність зв'язку із громадянами України, які проживають в зоні землетрусу в Туреччині. Інформація про наявність українців серед жертв землетрусу наразі не надходила. Про це вчора повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Нагадаємо, вранці у понеділок у Туреччині та Сирії стався потужний землетрус магнітудою 7,7 балів. Пізніше в день сталися ще два потужні землетруси. Поштовхи також відчули в Іраку, Лівані та на Кіпрі, в Грузії, Румунії та Тайвані. Кількість загиблих унаслідок землетрусу жителів Туреччини сягнула 2921, а з урахуванням даних із сусідньої Сирії, загалом жертвами підземної стихії стали 4214 осіб. Такі дані про загиблих у Туреччині станом на вечір понеділка повідомив керівник директорату із запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Юнус Сезар, пише Міжнародне інформаційне агентство Анадолуду. Далі ми продовжимо говорити про це із Юлією Семеновою, сейсмологиною, вченою, секретаркою Інституту геофізики, старшою науковою співробітницею відділу сейсмічної небезпеки, докторкою фізико-математичних наук. Пані Юлія, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Пані Юлія, власне, землетрус є найбільшим за кількістю жертв за останні роки. Скажіть, будь ласка, від чого взагалі залежить потужність землетрусів і чи можна точно спрогнозувати місце землетрусу і його потужність? Територія Турції взагалі знаходиться на стиці трьох тектонічних плит, тому землетруси там не рідкість. Просто цей землетрус був дуже потужний за силою. Спрогнозувати, наскільки буде потужний землетрус, неможливо, тому що ми не можемо вплинути на природу, як саме вивільниться накопичена енергія. Чи це буде серія дрібних землетрусів, чи це буде один потужний землетрус, як ми спостерігаємо те, що відбулося вчора в Туреччині. Пані Юлія, чи це лише... Прошу? Так. Пані Юлія, чи це лише природні чинники, чи, можливо, якимось чином людський вплив теж може бути причиною землетрусу? Якщо розглядати саме цей землетрус, який відбувся вчора, то він настільки потужний, що можна стверджувати, що це точно активність тектонічних плит. Техногенна діяльність людей тут, в цьому землетрусі, навряд чи має місце. Пані Юлія, зазвичай землетруси, спричинені діяльністю людей, вони менші за потужністю. Пані Юлія, чи відомо вам, чи попереджали жителів Туреччини про те, що має бути землетрус, і взагалі, чи можна попередити про те, що має бути на території землетрус такої потужності? Туреччина постійно попереджена. Сейсмологи Туреччини знають сейсмічну активність своєї території, постійно досліджують. І я думаю, що вони були попереджені, просто ніхто не попереджає про місце та час виникнення землетрусу, оскільки на зараз це є нераціонально, неефективно, тому що один раз можна попасти влучно, інший раз можна не попасти влучно з прогнозом місця та точного дати і місця виникнення землетрусу. Але взагалом Туреччина знала, що її територія сейсмоактивна і потрібно було більш серйозніше ставитися до сейсмостійкого будівництва. Не економити просто на будівлях, оскільки те, що ми спостерігаємо вчора, це результат не того, що будівлі були недостатньо сейсмостійкими, просто не витримали такої потужності. Які ще країни традиційно потерпають від землетрусів? На нашій планеті всього три сейсмоактивних пояса, і ті країни, які знаходяться в цих поясах, вони зазвичай, там часто відбуваються землетруси. До речі, через територію України також знаходиться в одному сейсмоактивному поясі, а саме Західної і Південно-Західній області. Тобто, пані Юлія, у нас чи можливий землетрус в Україні? Так, у нас також можуть бути землетруси. Територія України піддається впливу землетрусів, які відбуваються в зоні Вранча. Від румунських землетрусів може страждати територія України. Ми можемо їх дуже добре відчувати, тому що в зоні Вранча відбуваються землетруси на великих глибинах. Сейсмічні хвилі поширюються над великі відстані.
тому що це низькочастотні хвилі, вони майже не затухають, на великій відстані передаються і можуть дійти до території України. І були вже випадки, коли ми відчували ці землетруси, це 1978-1981 рік, і можуть бути і повторення також. Чи були тоді відчутні наслідки? Так, звичайно, були, відчували ми тоді землетрус. І знову, зараз вже будівництво в нас більш високе, більш гнучке, більш, якщо раніше в нас будівлі були більш низькоповерхові і більш пологі, а зараз багато будується гнучких, високих будівель. І тому зараз, я думаю, що будівництво, воно ще більш вразливіше до землетрусів із зони вранче. Пані Юлія, от ви кажете про зону цю. Скажіть, будь ласка, що це за зони? І, можливо, можете окреслити області, регіони, які найбільш чутливі до землетрусів в Україні? Це в Румунії гори. Так, так. Тобто те, що ми живемо найближче до Румунії, тобто ті області якраз будуть дотичні до того, що може і в них бути землетрус, правильно? Ну, ми можемо відчувати дуже добре землетруси, які відбуваються в зоні вранчі. Тобто хвилі будуть передаватися і доходити до території України і навіть до східних областей території України також. Просто найбільше будуть відчутні в західній, південно-західній області, а також в центральній частині території України. На сході вже буде менше. Як ми будемо відчувати землетруси зони вранчі, відображено на картах загального сейсмічного районування. Є комплект карт, розроблений Інститутом геофізики спільно з іншими розробниками. Всі дослідження, які були проведені, як будуть відчуватися землетруси і зони вранчі на території України, відображені на цих картах. При будівництві враховуються значення, які відображені на цих картах. Тобто там три комплекти карт, і відповідно до того, яка будівля будується, чи це висотний житловий будинок, чи це там якийсь об'єкт підвищеної відповідальності, ми будемо користуватися певною картою. Дякую, пані Юлія. І дивитись. Дякую, пані Юлія, за коментарі. Дякую за цю розмову. Це була Юлія Семенова, сейсмологиня, вчена, секретарка Інституту геофізики, старша наукова співробітниця відділу сейсмічної небезпеки і докторка фізико-математичних наук.